Цього дня, 22 липня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2014 році старший солдат Васькало Роман Вікторович. Солдат Котюжинський Олександр Володимирович. Прапорщик міліції Македон Віктор Михайлович. Старший солдат Савченко Олександр Юрійович. Солдат Шишко Олександр Сергійович. Цього дня у 2015 році молодший сержант міліції Гордійчук Микола Миколайович. Майор міліції Дмитрієв Юрій Іванович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!